To bolo u Nevky Kale, 40, to 41 roci, 22 чарня началося. А за тиждень часу вони вже втікли. Тобто, ну, може, за 10 день. І то вода, як вийшли сюди, то по лівій бачите, такий великий будинок є. Так, бачу. То був за Польщі, то все за Австрії той будинок був, але він був спалений, його поляки відновили. Uh-huh. То тепер якась американка, вроді, зі Звенигорода, що є. З Венегородського походження, вона і в Америці. І то купили будинок. Ну, ми і того не треба. А вона має багато грошей, не має де подіти. І купила той будинок. То була тюрма. То був суд за Австрії і за Польщі. В тому будинку? Так. А вниз ще там за будинком, та ще той будинок стоїть. Така тюрма була. І як большевики, там вже їх поарештували були, по Брестських. То на тій книжці у церкові, там написано є. Багато таких їх поарештували. І було, тих трунів було десь до 15 чи 17 трунів було, як німці прийшли. Я навіть з ланок, ще з таким колегом, то ми ходили ще дивити. Там була тюрма дваповерхова. На долі були такі карцери бетонні. А на горі таки вже з підлогу були. Там була вода проведена. І був такий на середині кімнати, там був такий канал, люк, що то втікало, так же змивало. І то йшло до ріки. То там була, так не гон спригадати, бо то не гон ще подивити. Тіла голі лежали так до того каналу головами. І ми там знову звернули увагу, то воєнний час, не знаю, чи то більшовики, то німці прийшли, то жиди є, чи ти ще маєш дивитися, а я ще молодий, хлопчиську. Ще зійдемо було. Ми ще там подивили. То ті люди, вони пізнавали, хто то були, як прийшли руди, як вже німці прийшли, як вже то, що так, як втухомирило, бо ті бушівки втікли. І люди прийшли пізнавати своїх, бо їх не стало вдома. То тут десь пара були таких, Корончевський був, і Боднар, і Кузакевич. То вони так лежали, були голі, і мали здюравлене тіло. Вони мали при карабінах, тих автоматів ще не було. А тих вінтовка, вони мали такі штики довгі. Вінтовка мала та руска та. І вони так би ти в ту вінтовку і їх так кололи. Ну я думаю, що вони не кололи їх не живого, тільки живого. І мали що, казали, що їх ту варили. То не варили, тільки вони пхали кипіток, горячу воду, кипіток, пхали руки. І ті пазурі їм позгрозили з рук. І з них. То вони так як мучили людей, знаєте? І тут називають їх, що їх ту варили. А вони кутли не варили. Тільки кутли була горяча вода, і вони пхали руками, примусово пхали руками, пхали ноги, на голі були. І вони так там доходили. То така катівня була. То потім, як німці тут прийшли, зараз людей багато, то ну, хто йшли ще дивити, а вже влада прийшла і то зробила ще така тимчасова. І то назнимкували, і то люди приходили пізнавати своїх. Ну, їх не забирали, пізнавали, їх не забирали, тільки поробили, покупляли труни. І то було десь так. Може, за тиждень, то було тепло, 24 червня. Може, за тиждень, може, скорше то. І ті труни, ті положили труни, і так то несли на свинтар. То було десь так, може, 17, каже, я не, там, не знаю точно, 17 чи 11. То є така братська могила у Бібричі, ту на свинтарі. Де їх похоронили.
Так то була така, таких, що вони вміли читати і знали, що то є Україна, і хотіли України. То вони їм таку Україну дали, більшовики.